Ми змінюємо. Ми розвиваємо. Ми мотивуємо. Ми глобалізуємо. Ми творимо майбутнє. Приватна школа Think Global, Львів. Будемо сміятись, стрибати аж до хмари, все розділяти скрізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Привіт, друзі! В ефірі програма «Рожеві окуляри» та їх енергійні ведучі. Я Еля, та мені найкраща подруга Софійка! Елю, щось ти сьогодні дуже енергійна, прямо з густок енергії. А не дарма кажуть, що караоке здатні на дуже імпульсивні вчинки. Які вчинки? Софія, і до чого тут взагалі мої очі? Ой, та ще дізнаєшся. Дивись анонс. Сьогодні в програмі «В очах крижинки, у серці вогонь», які риси характеру притаманні блакитнооким. Караокі бестії, в чиїх очах ховаються сили Марсу і Венери. Хитрі чи креативні? Які ж вони власники найрідкісніших очей на планеті? Чорноокі інтелектуали, уся правда про темні очі. Розмалюй світ навколо під настрій. Як проекспериментувати з кольором очей? Ми починаємо! Софія, гадай, чому очі називають дзеркалом душі? Ну, тому що навіть коли людина мовчить, очі можуть все розповісти. Ось, наприклад, коли ми дивимося на кохану людину, наші зіниці розширюються на 45%. Так, все вірно. Але ще велике значення має колір очей. Так. З цього моменту подетальніше. Що, можна просто глянути на людину і дізнатися, що від неї очікувати? Ну, почнемо з блакитнооких. Їх вважають милими та вразливими. Ну, а чи правда це? Ми дізнаємось з наступного сюжету. Дивимось. У всьому світі дуже багато того, про що хотілося б дізнатися. Але сьогодні я, Марта Іванова, хочу розповісти вам про очі, а саме про блакитні. У чому їх особливість та чарівність? Та чи правда, що усі малюки народжуються із очима кольору неба? Про це і більше у моєму сюжеті. Як відомо, очі людини – це дзеркало її душі. В очах відображаються особливості характеру, минулий досвід і навіть інтелектуальні здібності людини. По очах завжди можна визначити внутрішні переживання, відтінки емоційних станів і настрій. А також можна дізнатися про почуття людини і душевні якості. Люди з блакитними очима останнім часом не рідкість. Багатьом подобається цей колір очей, тому що люди з такими очима особливо привабливі. З часів створення людства багато хто замислюється над питанням, звідки береться цей колір очей. Деякі вчені кажуть, що у всі часи людства жили люди з такими очима. Інші ж стверджують, що цей колір з'явився внаслідок мутації, яка сталася з людьми 6-10 тисяч років тому. Деякі дослідники кажуть, що люди із блакитним кольором очей прийшли у Європу з північної частини узбережжя Чорного моря або з країн Близького Сходу. За їх висновками, в період неоліту люди мігрували на європейський континент для того, щоб заснувати нові землі. Завдяки цій міграції північна частина Європи була повністю заселена переселенцями. Професор Копенгагенського університету Ханс Ейберг з цього приводу сказав наступне. Це всього лише припущення. А тепер декілька цікавих фактів про людей із блакитним кольором очей. Ці люди енергійні, вони завжди намагаються робити інших людей щасливими. І ще однією позитивною рисою їхнього характеру є їх відданість. Вони романтики і мрійники. Наполегливі і цілеспрямовані, добросовісні, щедрі, швидко орієнтуються в обстановці. Блакитні очі часто бувають у талановитих в мистецтві людей – творців, винахідників, естетів. У них хороша фантазія і розвинена уява. Якщо блакитні очі мають злегка помітний теплий відтінок,
Наприклад, у представників теплої колірної гами «Весна або осінь», то така людина здатна на велику глибоку любов і має поступливий і постійний легкий характер. У блакитнооких людей найчастіше змінюється настрій. Якщо у тих, хто має зелені очі, настрій змінюється з вагомої причини, то у людей з синіми та блакитними очима настрій скаче, як бик на родео. Вгадати, які вони будуть завтра, неможливо. Це не під силу навіть їм. Якщо серед вашого оточення є блакитноока людина, то вам відомо, що таке безпричинні депресії і радість. Ці люди вразливі. Вони вміють мріяти, як і ніхто інший. Тому Всесвіт дарує їм багато удачі. Вони можуть бути також і дуже жорстокі, бездушні. Це дуже неприємно. Але викреслювати їх зі свого життя за це не варто. Бо сьогодні вони жорстокі, а завтра допоможуть вам врятуватись від неприємностей. А у вашому оточенні є люди з блакитними очима? У мене таких людей доволі багато. І я їх всіх люблю. Але якого б кольору у вас не були очі, піклуйтесь про них. Їжте багато моркви та чорниці. А для вас працювала я, Марта Іванова. Па-па! Елю, а ти знала, що карі очі насправді голубі? Софіє, вибач, але це звучить як нісенітниця. Тим не менше, це вже довели вчені. Карі очі – це просто голубі, але з коричневим пігментом. Та є навіть така лазерна процедура, де можна змінити карій колір очей на голубий назавжди. Ні за що б не погодилась. Обожнюю свої карі очі. І тим більше астрологи довели, що караокі люди володіють силою Марсу та Венери. Ого! Ага, а ще вони можуть підкорити одним лише поглядом. Софія, ану глянь на мене. Багато про людину можуть сказати її руки, волосся, постава, але про справжнє обличчя і приховані куточки можуть розповісти тільки очі. Недарма їх називають дзеркалом душі. Привіт, мене звуть Елеонора Рікотта, і сьогодні я розповім про карі очі. Сьогодні існує безліч різновидів кольору очей. Причому поширеність того чи іншого відтінку відрізняється. Навіть у різних регіонах. Але чи завжди так було? Виявляється, що ні. Вчені довели, що близько 10 тисячоліть тому все було інакше. Все населення Землі було караоким. Цей кольор очей і зараз зустрічається найчастіше. У 70-90% людей. Якщо у вас карі очі, а ви все життя мріяли про блакитні, не переймайтесь, ваші очі насправді блакитного кольору. А те, що вони на вигляд карі, це пігмент, а не основне забарвлення ока. Насправді колір очей залежить від наявності меланіну в організмі. Чим його більше, тим темніші очі. Карі очі бувають різних відтінків. Від майже чорного до горіхового. Зустрічаються навіть такі відтінки, як бургундський. Коли райдушка ока має темно-червоний відтінок. Але об'єднує всіх караоких лише те, що в них в деяких рисах збігається характер. А ще вони наділені надзвичайними здібностями. Якщо ви народились із карим кольором очей, то знаєте, що всередині вас живе відмінний лідер та начальник. А ще караокі товариські, динамічні і не люблять надягувати. Особливо ці риси проявляються у тих, хто народився під заступництвом сузір'я, стрільця та овна. Згідно досліджень Карлівського університету в Празі, якщо у вас карі очі, то ви, мабуть, нелегко прокидаєтесь вранці. Було виявлено, що люди з каштановими очима сплять на 2 години менше, ніж люди з світлими очима. І у них нижчі цикли сну. Караокі викликають у оточуючих більше довіри, ніж блакитноокі. Такий цікавий факт встановили японські психологи. Також ці люди володіють даром переконання і можуть бути відмінними магами чи ясновидцями. А ось люди із світлокарими або горіховими очима мають зовсім інший характер, ніж володарі темних очей.
чим світліша райдушка, тим більше нерішучості в людях. Вони люблять самотність, мрійливість, а ще вони сором'язливі, при цьому працелюбні, старанні і звикли сподіватись лише на себе. Пам'ятайте, якого б кольору не були ваші очі, потрібно завжди піклуватися про їх захист. А сьогодні для вас працювала я, караока дівчинка Елеонора Рікотта. Па-па-па-па! Лише 2% людей на планеті мають чисто зелені очі. Від смарагдового погляду неможливо відірватись, але зеленооких вважають хитрими. А ще креативними. До таких висновків дійшли американські соціологи. До речі, це все вивчає наука фізіогномика. І вона стверджує, що люди з зеленими очима є ніжними та щирими. Дивіться сюжет. Цей кольор очей найрідкісніший і найдобріший. Люди з цим кольором близькі до природи і гармонійно поєднуються з нею. Привіт, з вами я, Ярина Яриш, і сьогодні я розповім про зелений кольор очей. До речі, як ви вже зауважили, я щаслива володарка саме цього кольору очей. Ви колись задумувались над тим, що кольор очей здатний багато розповісти про людину? Справді, про наш інтелект, характер, вподобання можна дізнатись просто глянувши у вічі. Цією думкою погоджуються чимало психологів. А зрештою, навіть ви самі можете спостерігати певні риси характеру, що притаманні людям з певним кольором очей. Розплющ мені свої очі, і я скажу, хто ти. Як я вже казала раніше, я щаслива володарка саме зеленого кольору очей. Тому я часто чую у свою сторону багато компліментів. Адже, як кажуть, зелений кольор очей найпривабливіший. Так, на думку психологів і багатьох новинних інтернет-медіа, люди, очі яких мають зелене забарвлення, є м'якими. Вони бувають лідерами, але це дається їм дуже складно через страх когось образити. Їм простіше живеться, коли ніхто не тримає на них зла. Тому зеленоокі люди люблять усамітнення. Ви, звичайно, як і я, можете з цим не погодитись. На мою думку, не потрібно заглиблюватись у психологію кольорів для того, щоб зрозуміти поведінку людини. Потрібно просто зрозуміти, що усі люди різні і у різних ситуаціях поводять себе по-різному. Безглуздо звинувачувати людину у її вчинках, опираючись на колір очей, погодьтесь. Тому пропоную перейти від цієї теми до чогось більш наукового, наприклад, до відтінків зеленого. А тут ми зустрічаємо ціле поле відтінкового розмаїття, починаючи від кольору оливок та закінчуючи кольором болота. Все залежить від генетики. Особисто мені більше до вподоби зелений в поєднанні з синіми відтінками. Людей з таким кольором очей зустрінеш не часто. Але коли ти задивляєшся в їхні очі, то просто тонеш в усіх сенсах цього слова. Якою би точно не була наука, але визначити колір очей, який буде у вашої дитини, неможливо. Так, ви знали, що чисто зеленого пігменту не існує? На колір очей впливає пігмент меланін. Він коричневого кольору. Окрім очей, він, до речі, що міститься у нашій шкірі. І, власне, концентрація меланіну у сітківці визначає колір наших очей. Також на це впливає те, як світло розсіюється в оболонці ока. Це явище більш відоме в науці, як релієве розсіювання. Окрім вчених, колір очей, зокрема, вивчали митці. Образ зелених очей можна зустріти в літературних творах або піснях. Чомусь цей колір асоціюють із заздрістю. Так у п'єсі Шекспіра «Отелло» головний герой називає ревнощі зеленооке чудовисько. Або усім нам відомий образ середньовічних відьом. Чомусь це були дівчата з рудим волоссям і обов'язково зеленими очима. Чим людям не догодили зеленоокі дівчата? Можливо, це власне через їхню вроду і заздрість зі сторони інших? Хто знає, тепер ми можемо лише про це здогадуватись. А взагалі заздрість – це риса, яка проявляється у всіх людей. Тому нехай вам заздрість по-доброму. А з вами була я, Ярина Яриш. До нових зустрічей. Па-па! Найбільш інтелектуальними вважають чорнооких людей. А ще вони просто як вибух енергії. Ну, і досягають усього, чого забажають. В чорних очах часто бігають бісики. Та це люди з дуже хорошим почуттям гумору. У протилежній статі просто немає шансів, якщо вони сподобались чорноокому.
так, дивіться сюжет. Вони лякають, викликають занепокоєння і зачаровують водночас. Володарі даного кольору очей інколи не підозрюють, як їм пощастило. Привіт, мене звати Вікторія Питель, і сьогодні я спробую розкрити секрет привабливості чорних очей. Не перемикайте, буде заворожуюче цікаво. Спершу слід зазначити, що чітко чорного пігменту в очах не існує. Очі, які нам на перший погляд здаються чорними, є зазвичай або темнокарими, або темно-сірими. Це пояснюється великою кількістю меланіну в організмі людини. До речі, кажуть, що чим більше цього пігменту, тим швидше людина здатна сприймати й аналізувати інформацію. В очі. Так повезло. Якщо ви європеоїдної раси і у вас чорні очі, то вам неабияк пощастило, адже володарі темних і карих очей є здебільшого жителі африканських країн. Але це не означає, що володарі даного кольору очей є гіршими або ж навпаки кращими за інших. Це просто особливість, чинником якої є географічний фактор. Якщо з біологією і генетикою все більш-менш зрозуміло, то давайте дізнаємось, що про чорнооких кажуть психологи. Перш за все, люди з чорними очима – це лідери. Навіть якщо ви, можливо, не відчуваєте себе таким, будьте певні, в очах інших ви ним є. Також вважають, що люди з чорними очима – це люди-загадки, в яких складний внутрішній світ. І жагу до постійних Якщо ви коли-небудь почуєте слова звичність і буденність, то знайте, це точно не про чорнооких людей, адже чорні очі символізують безодню і жагу до постійних внутрішніх і зовнішніх змін. Але не думайте, що володарі чорних очей є ідеальними. Іноді загадковість бере верх. І оточуючим стає важко зрозуміти глибину почуттів чорноокої людини. Контроверсійний і загадково привабливий образ людини з чорними очима досить часто використовується в літературі. Письменники змальовують чорноокість як символ чогось божественного. Ще Євген Гребінка писав: «Очі чорні, непотамовані. Очі пристрасні, начаровані. Як люблю я вас, як боюся вас. Ось зустрів я вас у недобрий час». Ці рядки згодом були покладені на музику Флоріаном Германом, і відтоді цей твір помилково називають циганським. Насправді ж вірш був присвячений чорноокому коханню у житті Євгена Гребінки, якому точно невідомо, адже їх поета було аж три. Якщо ви обожнюєте жахи і трилери, то ви, напевно, досить часто могли побачити людей з чорними очима у фільмах такого жанру. І зазвичай режисери використовують акторів не просто з чорними зіницями і радужками, а з повністю чорними очима. Погодьтесь, такий художній прийом дійсно викликає страх, особливо, якщо це використовують для дитячих персонажів. Є, до речі, люди, які ходять так і в повсякденному житті, але не лякайтесь, це всього лише чорні лінзи. Але нам вже пора прощатися. З вами була я, Вікторія Питель. Па-па! Людина така непостійна натура, вічно їй щось не подобається. Хоче, міняє кольор очей на інший. І тепер ти сидиш і думаєш, а який же у неї характер? Нічого не зрозуміло. Софії, це дуже цікаво, адже ти експериментуєш із власною зовнішністю. Може мені стати караокою? Цікаво, а лінзи всім можна носити, чи вони лише для тих, хто погано бачить? Софії, для тебе буде актуальним наступний сюжет. Дивимось! Ще кілька десятків років тому тих, хто носив окуляри, дражнили негарним словом «ботанік». У продажу не було гарних оправ, тому доводилося носити не стильні, іноді навіть старомодні оправи. Але все змінилося, і зараз носять окуляри не лише для того, щоб добре бачити. Це стильно, модно і створює певний імідж. Але сьогодні я, Елізабет Бей, розповім вам про альтернативу окулярам – контактні лінзи. Не перемикайте, буде цікаво. Люди зі слабким зором завжди опиняються перед вибором. Що краще – окуляри чи контактні лінзи? Скажу вам, що контактні лінзи дозволяють робити корекцію вади зору більш природньою, ніж окуляри. Не кажучи вже про косметичний ефект,
та відсутність обмежень, як в активних видах спорту – футбол, теніс, гірські лижі, так і в повсякденному житті. У випадку, коли різниці між гостротою зору обох очей унеможливлює використання окулярів, контактні лінзи дозволяють коригувати ваду та отримати максимально чіткий зір, що особливо важливо в дитячому віці, коли око ще формується. І, звісно, не всім подобається носити окуляри, комусь вони просто не личать. Перша ідея контактних лінз висловив Леонардо да Вінчі у кодексі про очі 1508 року, де він фантазував про півкулі, наповнені водою, які будуть коригувати зір. У 1636 році Декарт висловлював ідею про лінзи на очах, проте зауважив, що це неможливо, оскільки вони заважатимуть моргати. Перші контактні лінзи були розроблені Адольфом Фіком зі скла. Прототипи були протестовані спочатку на кролях, потім на самому авторі, а згодом на групі волонтерів. Результати були опубліковані в журналі у 1888 році. В цілому контактні лінзи поділяють на дві великі групи – м'які та жорсткі. Жорсткі виготовляють з цупких матеріалів, які пропускають кисень. Ще їх називають газопроникні. Такі лінзи можна використовувати доволі тривалий час, до 3 років, порівняно з м'якими. Вони більш гігієнічні. Завдяки ним можна отримати вищу гостроту зору. Основний недолік жорстких лінз – індивідуальне несприйняття. 16-18% людей не можуть користуватися ними через підвищену больову чутливість. Жорстку лінзу легше загубити, тоді як м'яку майже неможливо. М'які контактні лінзи – це тонесенькі плівочки півсферичної форми, виготовлені з прозорого матеріалу. Таким лінзам надають перевагу 90% користувачів. Вони дуже зручні у використанні, і ви їх зовсім не відчуватимете. До слова, в Україні м'які лінзи з'явилися лише у 1980 році. І ще одна цікава інформація. Контактні лінзи використовують не лише для корекції зору. Якщо вам не подобається ваш колір очей, то ви можете їх змінити за допомогою кольорових лінз. Це тоновані лінзи. Вони можуть бути навіть з малюнком. Кожен обирає собі до смаку. До речі, серед відомих зірок, які носять кольорові лінзи, є, наприклад, Періс Хілтон. Так, у популярної блакитно-окої блондинки насправді карі очі. Є також косметичні лінзи. Вони призначені для маскування дефектів, наприклад, більма на оці. Ну що ж, я вам розповіла багато інформації про контактні лінзи, але ще більше ми дізнаємося у спеціаліста. Ми будемо сьогодні спілкуватись про лінзи. Лінзи. Коли відчуває молода людина, що є проблеми з зором, треба прийти до окуліста і перевірити свій зір. А лікар має дати рекомендацію, що краще підібрати – окуляри чи контактні лінзи. Так? Але ми хочемо переконати, що для молодих людей є дуже цікава контактна лінза. Це є сучасний винахід, і він дає можливість активно рухатись, не мати бар'єру від лиця до зовнішнього світу. Ніхто не бачить, що є патологія зору. І це є чудово бачити природньо. З якого віку можна носити контактні лінзи? Лінзи, якщо є призначення, то можна призначати з самого раннього віку. І це не тільки підлітки, але є самі молоді користувачі, як рік, як 2 роки. Тепер питання для жінок. А чи можна робити макіяж під час носіння лінз? Ну, це не тільки жінки, але й дівчатка, підлітки. Можна, але треба знати, що треба спочатку закласти контактну лінзу на очко, а далі накладати макіяж і скинути контактну лінзу, і тоді змиває макіяж. Можна. Чи може контактна лінза випасти з ока? Якщо потирати очка руками, то вона може зміститися з центру очка. Але це не складно. Якщо ми пояснюємо, як правильно поставити контактну лінзу, якщо вона змістилася, то не буде ніяких проблем. Займаючись спортом, танцями чи будь-яким активним способом життя, лінзи не випадають. Хто частіше носить лінзи – чоловіки чи жінки? Я думаю, що все-таки жінки, тому що жінки дбають про свій зовнішній вигляд.
А контактні лінзи – це не тільки здорові очка, гарні очка. Людину можна змінити імідж, тому що кольорові лінзи жінки дуже полюбляють. Чи є прихильники жорстких лінз? Жорсткі контактні лінзи – це є лінзи, які можуть порадити тільки лікарі-спеціалісти. В яких випадках? Якщо є неправильна форма ока настільки, що традиційна м'яка лінза не може бути підібрана в тому випадку. Але зазвичай це все-таки м'які контактні лінзи. Чи тяжко доглядати за контактними лінзами? Сучасні контактні лінзи – це є часта заміна. А чому так? Тому що це найбільший гігієнічний спосіб користування. Тобто зараз дуже пропонуються одноденні лінзи, але в середньому ми все-таки працюємо місячними контактними лінзами. І догляд за ними зовсім не складний. Все зробить універсальний розчин-очисник, який ви купуєте разом з контактними лінзами. Це не складно. Думаю, ви отримали достатньо інформації про контактні лінзи. Носіть їх на здоров'я, але не забувайте про рожеві окуляри. А для вас працювала я, Елізабет Бей. Па-па! Справжня краса живе у серанні, відображається в очах і проявляється у вчинках. Як гарно сказано, а насправді так і є. Збагачуйте свій внутрішній світ. І, будь ласенька, просимо вас, залишайтеся вдома. Збережіть своє здоров'я та здоров'я ваших рідних. А з вами були ми, я Софія Вагін та моя найкраща подруга Елеонора Рікота. Дивіться на світ разом із нами, крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па! Змінюємо. Ми розвиваємо. Ми мотивуємо. Ми глобалізуємо. Ми творимо майбутнє. Приватна школа Think Global. Львів.